Ринок на Третій Слобідській – одне з місць, затверджених міською владою для продажу ялинок. 17-річний Сергій Коломієцев торгує збірними з гілочок ялинками. Каже, для них чіпи не потрібні. Розповів, як правильно обирати ялинку. Це залежить від покупної способності нашого населення, тому що не у всіх людей є можливість купити здорову, гарну ялинку. Ну, також я рекомендую вибирати ялинки не ті, що без чіпів, якщо вони натуральні, цілісні, а вибирати ялинки лише з чіпами, тому що це ви віддаєте свої гроші в державу, а не в карман якомусь бізнесмену. Якщо ялинки ось в'язані, як ось ви можете побачити, то такі ялинки, ну, можете роздивитися. Головне вибирати, щоб ялинка не розсипалася і щоб була не жовта, а гарна і струнка. Наталія Бортник обирає сосну, перевіряє, чи є на деревах чіпи. Зараз вже штрафують, і тим паче тепер сказали, що будуть штрафувати людей, які купили, а не ті, що продають. Так що будемо вибирати з чіпами, з печатями, з усім. На зріз ялинки має бути печать, а на стовбурі – чіп зі штрих-кодом. Не всі новорічні дерева на Третій Слобідській відповідають зазначеним характеристикам. Продавець спілкуватися з журналістами та пояснити відсутність чіпу відмовився. У нас є документи, я вам не обов'язана предоставити. У нас є документи, не чіповані, все. А чому вони не чіповані? Не розумієте? Сосна була приобретена по договору, не чіпована. Ще одне місце продажу на 6-й Слобідській. 300 ялинок привезли з Новодеської плантації Миколаївського лісгоспу. 35-річний Сергій Літков продає сосни 4 роки. Має документи, які підтверджують їхню легальність. Так, от показуємо, смотрите, щоб бачили, да? Тобто, от є квитанція, тому що не куплені ці ялки, підтверджуючі. От є товаротранспортна накладна, тому що як вона була, яким образом сюди доставлена. От видаткова накладна. Договор між продавцом і нами і по поводу вивозу мусора. На ялинках Сергія Літкова немає чіпів. Чоловік пояснив, чому. Чіпи. Тобто, зразу об'ясняю, виникає у людей вопрос, чому не висять на ялинках. Демонструю, чому не висять. При вас ламаємо. Тобто, що відбувається з чіпом? Когда мы его закручиваем, то есть вы поняли, да? То есть он ломается. Он просто ломается и крошится вот таким вот образом. То есть с чем это связано? Ну, я так думаю, что скорее всего, что холодно, просто пластмасса некачественная. Поэтому не получается его физически прикрепить ее на елку. Но не есть. То есть человек, когда требует, мы предоставляем, ну не требует, вернее, каждому человеку даем чип для того, чтобы человек удостоверился, что они есть. Деякі миколаївці перевагу надають штучним деревам. Нам жалко, во-первых, я із лісу, я По-перше, я з лісу. Я дуже жалію ліс і тому вважаю, що рубати не можна. Ну, в принципі, якщо посадки спеціальні для цього, то можна. Вартість новорічних дерев у місті варюється від 70 гривень до 1000, залежно від їхньої висоти та пухнастості. Володимир Юрковський обирає сосну. Каже, для пенсіонерів ціни зависокі. Ну, звісно, для нашего уже возраста, конечно, это дорого 700 гривен, поскольку пенсия-то у нас там 1600. Ну, звичайно, для нашого вже віку це дорого 700 гривень, оскільки пенсія у нас близько 1600. І як платити 700 гривень за ялинку? А до ялинки ще потрібно додати якийсь холодець і голубці. Тому це дороговато. На сьогоднішній день багато людей похилого віку купують гілочки. Тому зараз великий ажіотаж за гілочками. Деякі продавці роздають гілочки безкоштовно. Гілочки, ялинки ми роздаємо пенсіонерам. Ну, дітки, які мами приходять з дітками, теж просять, ми віддаємо. Ну, просять та віддаємо, щоб це саме. Не жалко гілочки там, господі. Так нормально. Продаж новорічних дерев триватиме до 31 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.